Мої вітання. В ефірі випуск новин. У студії Віталій Лисенко. Сьогодні вранці до Криворізької поліції надійшло повідомлення про ймовірне замінування головних корпусів двох вишів, які знаходяться на території Кривого Рогу. Про це розповіла речниця Криворізької поліції Оксана Лісонян. 13 червня до поліції надійшло повідомлення про замінування декількох вищих навчальних закладів на території міста Кривий Ріг. За всіма адресами працювали слідчо-оперативні групи, вибухотехніки та кінологи. Правоохоронці евакуювали громадян, перевірили приміщення вказаних об'єктів та прилеглої території. В ході перевірки будь-яких підозрілих та вибухонебезпечних предметів виявлено не було. Вказаний факт зареєстровано в порядку, передбаченим чинним законодавством. Відкрито кримінальне провадження, передбачене частиною 1 статті 258 Кримінального кодексу України. А наразі слідчі дії тривають. Нагадаю, впродовж травня-червня це сьоме замінування, повідомлення про замінування у Кривому Розі. Раніше там масово надходили повідомлення про замінування університетів, військкоматів, житлових будинків, лікарень та зон відпочинку. Кожного разу з'ясовувалося, що повідомлення хибні. За всіма фактами правоохоронці порушили кримінальну справу, дії зловмисників кваліфікують як тероризм. У Саксаганському райсуді Кривого Рогу відбулося засідання у справі аварії під час гонок на виживання. Справу розглядав суддя Назар Гринь. На лаві підсудних – водій гоночного автомобіля, який у жовтні минулого року через несправність гальми влетів у натовп глядачів. Тоді травмувалися двоє дорослих і двоє дітей. На засіданні сторони обговорили порядок розгляду доказів, допитів свідків, а також зачитали обвинувальний акт. Водія гоночного автомобіля звинувачують в необережності, яка спричинила тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження. За 20-річну історію криворізьких екстремальних автозмагань це єдина аварія, де травмувалися глядачі. На засідання з'явився сам обвинувачений. Він до початку засідання просив вибачення у родини найтяжче травмованої дівчинки Дарини Цудікової. Ще одна травмована жінка на засідання не прийшла. Сторона обвинувачення надала суду заяву від потерпілої, у якій вона просить провести підготовче засідання без її участі. Закриття справи немає. Справа має розглядатися у відкритому судовому засіданні, тобто призначити її до розгляду і доручити органам пробації скласти досудову допит стосовно Бойка. Сторона захисту не заперечує. Ні, ваша честь, не заперечує. Справу розглядатимуть у відкритому режимі. Наступне засідання призначили на 19 червня. У Новомосковську в 38-му виборчому округу можливі передумови для непрямого підкупу виборців, розповів Вадим Головченко, координатор громадянської організації «Опора». Під час зустрічі із народним депутатом даного округу люди реєструвалися як члени благодійного фонду. За гроші цього фонду організують лотерею. Такі дії в майбутньому можуть бути розцінені як непрямий підкуп виборців, сказав Вадим Головченко. Під час зустрічі відбувалася реєстрація анкет і роздавалися картки членів благодійного фонду, які були, передбачаю, пізніше розіграш лотереї і тому подібне. Що на даний момент нас викликає певну підозру, що дані можуть бути використані особами, які можуть пізніше зареєструватися, і це може вже розцінюватися як непрямий підкуп виборців. Наш дана ситуація дуже турбує. Така ситуація має масовий характер в Дніпропетровській області. Дана особа ще не зареєструвався як кандидат, тому що ми, але вже проводить зустрічі і позиціонує себе як майбутній кандидат. І ми привертаємо через це увагу суспільства до даних подій. Сьогодні абітурієнти склали останнє зовнішнє незалежне оцінювання із хімії. Розпочалося ЗНО об 11 ранку, тривало 2,5 години. Тест складається із 52 завдань. Докладніше у сюжеті. О пів на 11 годину ранку у Передніпровській державній академії будівництва та архітектури збираються абітурієнти для здачі ЗНО з хімії. Порушення є діти, котрі забувають документ, що посвідчує особу. Без цього допуск на пункт заборонений. Один вже випадок був сьогодні. Зафіксовано в карті спостереження. Дитина не допущена. Антон Каліберда планує стати хірургом. Впевнений, напише тести добре, бо, говорить, до ЗНО готувався довго. 2 роки працював спочатку із своїм репетитором, потім я зацікавився предметом і сам читав літературу, позашкільну програму, шкільну програму. Допомагав іншим готуватися, так сам заповітовував.
Катерині Рєд, ЗНО з хімії, потрібно було вступити до медичної академії. Дівчина планує стати стоматологинею. Труднощі, звісно, були, готувалася, проходила онлайн-тести, читала багато літератури, ходила до репетитора, вирішувала задачі. Хвилювання, звісно, присутнє, але я впевнена в своїх силах. Тривалість ЗНО з хімії – 2,5 години. Тест складається з 52 завдань. Результати тесту буде оголошено до 25 червня. Яна Стойкова, Іван Пономарьов. Новини 51-го. На цьому випуск завершено. Більше інформації ви можете знайти на нашому сайті. Його адреса зараз на ваших екранах, а також на нашій сторінці у Фейсбуці. Побачимось у наступних випусках.